Добрий день! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. На Миколаївщині розпочав працювати ще один трукам. Миколаївські теквондисти повернулися з чемпіонату України з медалями. У Миколаєві від сьогодні патрульна поліція контролюватиме швидкісний режим на Херсонському шосе в межах обласного центру, повідомляє прес-служба відомства. З 20 листопада додаються ще 57 нових ділянок контролю швидкості на території України, а також розширяються ще вже два існуючих. Всього на дорогах працюватиме 115 приладів трукам, а вимірювання здійснюватиметься на 186 ділянках. З початку використання приладу з жовтня 2018 року загалом по Україні патрульні притягли до відповідальності понад 350 тисяч порушників. Нагадаємо, що в Миколаєві і області контроль швидкості перевіряють на Київському шосе, в'їзд і виїзд з міста, проспекті Богоявленському і на двох ділянках траси М14. Чоловіка, якого раніше притягували до кримінальної відповідальності, підозрюють у зґвалтуванні 5-річної онуки. Про це говорить речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Слідчі затримали 65-річного чоловіка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України «Затримання уповноваженою службовою особою». Вчора, 18 листопада, до поліції звернулася місцева мешканка з повідомленням про те, що дідусь зґвалтував її доньку. За попередніми даними, жінка залишила свою 5-річну доньку з відчимом, дідусем потерпілої. А коли прийшла забирати, виявила на білизні дитини плями крові. Лікарі, оглянувши дівчинку, підтвердили факт тілесних ушкоджень в області статевих органів. Дівчинка вказує, що їх їй спричинив дідусь. Триває розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Санкція статті передбачає до 15 років ув'язнення. Сьогодні, 20 листопада, о 14:00 в малій залі Миколаївської міської ради відбудеться брифінг щодо проведення дитячої сесії з нагоди Всесвітнього святкування 30-річчя Конвенції Організації Об'єднаних Націй про права дитини. Дитяча сесія традиційно проводиться цього дня по всьому світу. Після брифінгу для молоді організовують екскурсію міською радою, познайомлять з основними функціями та повноваженнями структурних підрозділів. А з 15-ї години розпочнеться стажування дітей на обраних посадах. О 16-й годині в малій залі круглий стіл та підбиття підсумків дитячої сесії. Миколаївські спортсмени повернулися зі Львова, де здобули на чемпіонаті України з теквондо 5 золотих медалей, срібну та 2 бронзові нагороди. У перший день змагань 15 листопада миколаївські спортсмени завоювали 2 золоті медалі, срібну та бронзову. Одна з переможниць – Єлизавета Коптєва, багаторазова чемпіонка України та міжнародних змагань. Дівчина каже, результату вдалося досягнути завдяки інтенсивним тренуванням. Ще раз підтвердила, що є чемпіонка України, бо це вже не вперше. Хочу зауважити, що потрібно постійно тренуватися, щоб досягати перемог. Тхеквондист Олександр Смирнов у цьому році вперше брав участь у чемпіонаті України в віковій категорії «Юніори». Хлопець каже, перемога на чемпіонаті України – це демонстрація майстерності не лише спортсменів, а й тренера. Благодаря підтримці тренера. Бо тренер це найголовніше, що є у спортсмена. І далі ми будемо працювати в такому ж напрямку. Учасник спортивних змагань Михайло Недушко говорить, найважчим для нього був фінальний бій. І для здобуття золотої медалі не вистачило кілька балів. Ці змагання були не найлегші для мене. Всі суперники були сильні. Перший бій я виграв з дуже гарним рахунком, але у фіналі у мене був складний суперник.
У другий день змагань, 16 листопада, миколаївські спортсмени завоювали 3 золоті медалі та бронзову нагороду. Серед переможців – Сімур Мірзоєв, який у серпні 2019 року став чемпіоном світу з тхеквондо. Для мене важливо було вже сімикратний чемпіон України, можу сказати. От здобув ще одне золото. За словами учасника змагань Макара Салаура, участь у чемпіонаті України є для нього новою сходинкою до майбутньої професійної спортивної кар'єри. У мене було найбільше поєдинків серед усієї команди, та у мене в категорії 36 чоловік. Цей чемпіонат був для всіх дуже складним, та якщо більш тренуватися, я думаю, можна досягти успіхів. Спортсмен Данило Гілко говорить, що досвід, набутий на чемпіонаті України, сприятиме результативності в наступному сезоні під час змагань у старшій віковій категорії. Були достойні супротивники, з якими можна було відточити якісь нові навички. Буду я виступати в юніорах. Я буду битися з такими, як я, та на рік та на два старше за мене. Тому цей рік, наступний рік буде досить складним, але все одно я буду готуватися та намагатися досягнути ще вищих висот. Клубний чемпіонат України з тхеквондо ВТФ серед спортивних шкіл та клубів у розділах хірургії ПУМСЕ відбувся у Львові з 15 по 17 листопада. У змаганнях взяли участь 1200 спортсменів із 21 області України. Миколаївських тхеквондистів готували тренери Григорій Хозяїнов і Павло Жуковський. Цей турнір є заключним у цьому році, щоб підтвердити свої результати. Дуже старалися, максимально викладувались, працювали. Тетяна Бакоцька, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!